Хлібом та сіллю зустрічали бійців 28-ї окремої мехбригади імені лицарів зимового походу представники Визирської ОТГ. Пам'ять про загиблих на бойовому посту побратимам була оголошена хвилина мовчання. Військовослужбовець Юрій Городецький згадує труднощі фронтового життя. Йому дуже хочеться миру в Україні. Важко було від того, що знаючи, якщо ми тут не встоїмо, то прийду до наших рідних і близьких. І дуже хотілося, щоб саме тут у наших дітей, дружин, батьків, сестер було мирне небо над нашою Україною. І щоб вони жили, не знаючи тої війни. І дуже хочеться, щоб на Донецькій та Луганській області теж настало мирне небо. Захист батьківщини та готовність самопожертви в ім'я миру – така місія воїнів Збройних сил України. Військовослужбовець 28-ї окремої мехбригади Роман Жила розповідає, як підтримував бійців-побратимів на передовій. Було нелегко в зв'язку з тим, що була постійна бойова готовність, був контроль повітряного простору цілодобово. Намагався допомагати своїм товаришам, своїм підлеглим, проведенням бесід, різного роду тренінг для забезпечення їхнього морально-психологічного стану. Вони це все сприймали належним чином та прислуховувались до мене. Після урочистого шикування особового складу та виконання гімну України до присутніх звернувся командир 28-ї окремої мехбригади імені лицарів зимового походу – підполковник Віталій Гуляєв. Він розповів, що бійці і командири вірного йому підрозділу з честю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Бригада виконувала завдання 9 місяців практично. Якщо не через день, то точно через 2 дні на вустах була знаменита Мар'їнка, Красногорівка. Це був один із місць, де ми виконували завдання. Постійно противник провокував, проводив обстріли, що наших позицій, що цивільної інфраструктури. Як вже було зазначено, ми понесли втрати, є загинувші, є поранені. Ну, противника теж. Не менше. За весь час конфлікту на сході України бригада втратила більше 180 своїх воїнів. За час цієї ротації бойові втрати склали 5 загиблих та 13 поранених. Важко на війні, це дуже важко. Це переживання, постійне переживання за виконання бойових завдання та за підлеглих. Чи десь не хтось, чи все зроблено, чи готові не до бою, чи буде виконано завдання. За словами командира 28-ї окремої мехбригади, бійці та офіцери їх військового підрозділу вже представлені до нагород. Бригада впоралася з поставленим завданням. Коли бригада виходила і командувач об'єднаних сил, генерал-лейтенант Павлюк, у нас був, відзначав нашу роботу. Багато військовослужбовців було відзначено нагородами державними, Міністерства оборони, головнокомандувача Збройних сил. Це все ми ще будемо вручати вже на церемонії зустрічі бригади. За традицією, бійці та командири залишили свої автографи на прапорі, який тепер буде зберігатися у Визирці. Це у нас така традиція. Вже не вперше вони підписують прапори, на ньому розписуються. Ці прапори в нас зберігаються. Захисників батьківщини дуже чекали дома довгий час, тому приготували домашнє частування та пригощали одразу по прибутті. Наші сільські ради і жителі нашої громади дуже відкликнулися, відгукнулися на цю подію. Готували і пиріжки, і школи, і працівники соціальних сфер, і просто жителі. Хто випікав, хто домашні консерванти. І таким чином ми вже накрили стіл, частування, дуже таке непогано для наших воїнів. Військовослужбовці розповіли про те, як будуть проходити постфронтову акліматизацію. Для кожного військовослужбовця вона проходить по-різному. Для когось ближче підійти до матері, обійняти її. Для когось обіймаєш дитину і тобі легше набагато становиться. Приїжджаючи додому, то від радості можна плакати, тому що ти повернувся і дуже важко втрачати своїх бойових побратимів. Дуже важко. Обняти дружину і гарно поїсти. Ось. Вкусної їжі. В першу чергу, напевно, потрібно позвонити рідним та сказати, що я вернувся живим-здоровим на ППД. Після повернення з чергової ротації бійцям належить відновити боєздатність свого військового підрозділу. У нас зараз свої важливі задачі – це підготовка техніки, відновлення техніки, то, що десь було пошкоджено в зоні проведення операції об'єднаних сил.
От, відповідно, постановка «Ювпарк», надання відпусток підлеглим і з новими силами відновлення боєздатності і чергова ротація. З Валентиною, мешканкою Визирки, ми познайомилися на сільському ставку. Вона вже багато років займається риболовлею і вважає це заняття найкращим способом відпочити від повсякденної суєти. Отдих душі. Для душі. Во-первых, а во-вторых, це для глаз очень хорошо. Я приходжу, я віддихаю тут. Улов у Валентини зазвичай невеликий. Ну, а коньок, плотва, карасик, буває і короб. Любителька рибної ловлі вважає, що водоймою у Визирці потрібно займатися на рівні громади, розводити тут рибу, і тоді улов буде набагато соліднішим. Ну, всю треба рибу запускати, тому що риба дуже плохо клює. Численні побажання жителів Визирки зарибити місцевий ставок в цьому році будуть реалізовані повною мірою. Комунальне підприємство «Визирське джерело» отримало завдання від сільради упорядкувати інфраструктуру відпочинку навколо місцевої водойми, яка залишилася від колишніх орендарів, та запустити в ставок рибу, розповідає начальник з благоустрою КП «Визирське джерело» Олексій Богданов. Останнє зароблення було в 2016 році. То есть это достаточно давно. И сейчас там рыбы практически нет. Мы хотим зарыбить ее, зарыбить мирные рыбы. Такое как карась, толстолоб, амур, белый амур, короб. Ну, чтобы жители, не только местные, не только могли ловить рыбу, отдыхать. Плюс сделать обустройство, потому что, как видно, помосты уже некоторые пришли в негодность, некоторые надо подремонтировать, починить туалеты, построить несколько беседок, столики, мангалы поставить, чтобы людям было комфортно отдыхать. Визирський ставок вимагає розчищення дна і покосу очерету. Однак ці витратні для бюджету громади роботи можна вирішити за допомогою цієї ж риби та раків. Тому в ставок буде запущена риба, яка харчується рослинністю. Вона сама доведе до ладу своє місце проживання. До речі, партію раків в ставок вже запустили. А ось для транспортування риби потрібні більш низькі температури на вулиці, розповідає Олексій Богданов. Когда будет зарыбление, оно будет происходить не в один этап, а в несколько этапов, потому что такое количество рыбы просто с Херсонской области довести сюда не так уж и просто. Есть много нюансов, там должна сохраниться температура воды здесь и воды там, и транспортировка. Если она по дороге слишком нагреется, вода, то у рыбы будет большой стресс, и она будет болеть. Поэтому в несколько этапов мы будем зарыблять. Площа Визирського ставка – 17 гектарів. Тут існує 20 помостів для рибного лову. Частина з них буде обладнана інфраструктурою відпочинку – альтанками, столами та лавками. Це дозволить здавати місця для риболовлі, любителям проводити своє дозвілля на свіжому повітрі. Для жителів Визирки та гостей ціна на рибну ловлю буде різна, будуть встановлені й норми вилову. Это за счет сельсовета идет, как бы сельсовет выделяет деньги на зарыбление, и чтобы местным жителям было не больно. Для приезжих, конечно, цена будет совсем другая. З ініціативи місцевої громадської організації «Команда розвитку» на ставку у Визирці так само планують відкрити байдаркову школу. Для цього необхідно облаштувати спеціальні причали з відповідною інфраструктурою та закупити обладнання. Поки це тільки проєкт, але реальний і на найближчу перспективу, як і інші проєкти, які вже були реалізовані у Визирській сільраді. Вік – 235 років з часу заснування. Саме таку дату відзначили днями у селі Кубанка, що з 2015 року є населеним пунктом у складі Красносільської об'єднаної територіальної громади. Треба зазначити, що цей населений пункт існував ще за часів козацтва, а проживали у ньому з самого початку переважно болгари. З часом сюди переселялися представники інших національностей, проте болгарські традиції і досі залишаються дуже поширеними серед місцевих мешканців. Тому дуже знаково, що цей захід відвідали поважні гості – генеральний консул Республіки Болгарія в Одесі Святослав Іванов та Ангел Ценов, консул з питань культури Генерального консульства, а також Дора Костова, головна редакторка видання болгарською мовою «Роден край». Святкова програма розпочалася ще вранці у храмі Святої Трійці з молебну за мир та спокій в Україні, за розквіт села Кубанка та всієї Красносільської громади, розповідає настоятель храму отець Олег.
Здесь был большой храм каменный, его в 1926 году разрушили, и 3-4 года назад деревянный храм небольшой построили. То есть сегодня мы первый раз за 95 лет служили молебен, и депутаты от Кубанки присутствовали. Я рад, что мы сейчас относимся к Красносельской громаде. Ее возглавила Марина Николаевна Архиерей. Это достойный человек, это профессиональный человек. Під час святкування на майданчику перед Кубанським будинком культури розгорнулися цікаві локації, розваги для дітей, надувні гірки, батут. Тут аніматори грали з малечою та проводили конкурси. Кошти на це виділила Красносільська сільська рада. Для всіх присутніх готували болгарські національні страви. Серед них суп з баранічим м'ясом, курбан, розповідає житель Кубанки Кирило Бургазлі. Ми вирішили сварити курбан, болгарська їда. Тут у нас два барана, приправа, ну, вода, как бы, перець, соль, все як положено. Зовсім поруч господині представили традиційний національний болгарський листковий пиріг із підсоленою бринзою – баницю. Чим жирніше, чим більше масла, чим більше сметанки і вкусне тонше тісто, тим вкусніше баниця. Всі ці страви, до речі, пізніше на святі взяли участь у конкурсі «Кубанська баниця», де їх оцінювала комісія, що складалася з почесних гостей, які завітали на День села Кубанка. Вони відвідали всі локації свята, включаючи відкриту болгарську читальню імені Івана Вазова на базі місцевої бібліотеки, вручили там подарунки. Спробували смачні болгарські страви та навіть приєдналися до народного болгарського танцю – хору. У програмі заходу відбулася також робоча зустріч голови Красносільської сільської ради Марини Архірі та її заступників з генеральним консулом Республіки Болгарія в Одесі Святославом Івановим, Ангелом Ценовим, консулом з питань культури Генерального консульства Республіки Болгарія в Одесі та Дорою Костовою, головною редакторкою видання болгарської мови «Роден край». Привітала Кубанку з Днем села Красносільський сільський голова Марина Архірій. Сьогодні в нас велике свято, сьогодні 235 років з дня заснування села Кубанка, тому ми вітаємо всіх мешканців від імені Красносільської сільської ради, виконавчого комітету, безумовно, від себе особисто. Я хочу всім побажати, кожному з мешканців, миру, здоров'я, добробуту, злагоди, взаємоповаги, згуртованості і, безумовно, розвитку і процвітання кубанці. Продовжилися святкові заходи концертом у Кубанському будинку культури, де виступали місцеві таланти. Там же провели урочисте нагородження жителів за участь у спортивних змаганнях та переможців кулінарного конкурсу «Кубанська банниця». Далі у програмі свята були молодіжна дискотека і яскравий феєрверк.